Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок. Для вас працює Руслана Козиряцька. І про події четверга дивіться далі. Малознайома територія та противник навкруги. На полігоні у Черкаському бійці 93-ї окремої механізованої бригади відпрацьовували атаку на ворожі позиції. Комфортні та маневрені. З понеділка на 2 маршрути у Дніпрі вийдуть ще 11 великих автобусів. Подорож до зірок. Після локдауну Дніпропетровський планетарій нарешті відкрив свої двері для відвідувачів. Знову на лід. Дніпровські фігуристи Артем Даринський та Софія Гуліченко одним із перших відновили активні тренування. І про це та інше дивіться далі. Малознайома територія та вороги скрізь. Щоб відбивати наступ на війні, без артилерістів не обійдеться жодна з сторін. Саме ці навички відпрацьовувала 93-я окрема механізована бригада на полігоні у Черкаському. Самохідні установки та гради, протитанкові гармати та міномети. У загальному маневрі у кожного своя зона відповідальності. А помилка одного становить хрест на успіху бойового завдання для інших підрозділів. Як бійці вчилися вибудовувати взаємодію у бойових умовах, дивіться далі. Ось 6 бойових машин та їх охорона заїжджають на бойові позиції. Щойно техніка на місцях, екіпаж її маскує. Окремо розміщена машина коректування, де здійснюють розрахунки та коригують напрямки, куди стріляти. Ліво 215, основний напрямок 17-0, 17-0. Температуру заряда 0. Второй, Яроки, прийом. Первый на крем. Третій готов. За лічені хвилини пролунає команда, і бійці готові відкрити вогонь. Так починаються артилерійські навчання 93-ї бригади. Зараз заняття дивізіоном непідготовлених огневих позицій. Для відкриття вогню йому потрібно не більше, ніж 14 хвилин. Якщо позиції підготовлено зарані, до відкриття вогню максимально нам надається 4 хвилини. В кількох кілометрах звідси на позиції, що поруч, вишикувалися гаубичні системи самохідної артилерії. 27-тонні САУ завдяки майстерності військових вже за 3 хвилини в повній готовності. Командир Віталій перевіряє екіпаж, дає останні настанови механіку. Колективом вже фактично год, і у нас виходить це дуже досконально. У нас немає ніяких прирікань друг на друга. Спокійно, слажено. Це все відбувається. Дуже, як говориться, тонка робота артилеріста, тому що це все залежить від екіпажа, від машини. Як її підготовиш до цієї роботи, це все. З настанням темряви на команду «Вогонь» бійці чекають на своїх позиціях. Тут всі – міномети, гради, САУ, протитанкова техніка. Як тільки лунає наказ, особовий склад разом з технікою та озброєнням починає рухатися в райони зосередження. До останньої частини змагань відпрацювання злагодженості артилерії бригади залучили весь особовий склад. Холодноярівці якраз напередодні навчань пройшли додаткову підготовку. Велике значення мають індивідуальні навички кожного військовослужбовця, але найголовніше – проявити максимальну згуртованість підрозділу. Вогневі завдання були не інакше, як з зірочкою. Окрім того, що вночі наступати, в принципі, складніше, додаткові перешкоди створювали підрозділи радіоелектронної боротьби, комплекси «Буковель» та «Каштан». Це є вища форма проведення занять, на якому відточуються всі елементи. Тут спрощень тут ніяких немає. Ви самі бачите, ми відпрацювали питання світлового забезпечення, тобто ми маємо розуміти, де, як, в якому напрямку наступати, щоб не підсвітити свої підрозділи. На другий день змагань бійці відпрацьовували наступ з переходом до оборони та вогневих завдань. Вони покликані перевірити злагодженість штабів та за урахуванням досвіду підвищити рівень практичних навичок військових. Маріана Лісовська, Даніло Маха, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Великі, комфортні та маневрені. У Дніпрі продовжують замінювати маршрутки на великі автобуси. Цього разу з Фінляндії привезли 11 машин. Їх технічний стан вже перевірили спеціалісти. З понеділка вони перевозитимуть пасажирів 146-го та 107-го маршрутів. У департаменті транспорту міськради кажуть, до літа планують поповнити автопарк ще 3 десятками автобусів. 11 великих автобусів з Фінляндії з понеділка перевозитимуть пасажирів на 146-му та 107-му маршрутах. Вони оснащені коробкою автомат, системою клімат-контролю та зручними сидіннями. Вони замінять автобуси «Еталон». Володимир Ліпка працює водієм 20 років. До цього кермував різними машинами. Проте, каже, нові «Вольво» більш маневрені та зручні. Він знаходиться на воздушних подушках, він йде м'яко, його не качає. Тут є кондиціонер, літом прохладно, комфортно для пассажира, для водителя, для всех присутствующих в автобусе. Зимой все хорошо отапливается, тепло, нигде ничего не сквозит. Ці буси одночасно можуть перевозити 80 пасажирів. Тут 40 сидячих та стільки ж стоячих місць. Автобуси вже перевірили технічні фахівці. Наразі транспорт чистять та перефарбовують. Зараз стандартна підготовка техобслуговування. Практично всі автобуси вже пройшли. Пройшли всі автобуси хімчистку. Часть автобусів з цієї партії знаходиться зараз на покрасці, так як ми все одно всі автобуси будемо брендувати в один цвіт, в жовтий. Вартість одного такого автобусу майже 1 200 000 гривень. Їх купили за гроші перевізника. Загалом в цьому році зайшло 17 великих автобусів. 6 автобусів МАН, вони вже працюють на маршрути 51 та 115. А Вольво зараз проходять додаткове обслуговування та вийдуть на маршрут. Нові буси почнуть перевозити пасажирів наступного тижня. А до кінця весни, кажуть у міськраді, автопарк збільшиться ще на 30 великих автобусів. Марія Требушенко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Старших класів з 2024 року в школах не буде. Після 9 класу учні продовжать вчитися в ліцеях. Окремо діятимуть початкові 1-4 класи та ліцеї 5-9. Це прописано в законі про повну загальну середню освіту. Згідно з ним, ліцеї можуть створювати тільки в містах з населенням понад 50 000 чоловік. Старша школа буде профільною і братимуть туди за конкурсом. Які навчальні заклади будуть початковими, які гімназіями, а які ліцеями, місцеві ради мають вирішити до 1 вересня 2024 року. Ті, хто не вступить до ліцеїв, підуть вчитися до коледжів та профтехів. І так поступово в 27-му році уже профільна освіта повинна бути саме за новою українською школою, за новими стандартами. Профільні ліцейські класи з 24-го року, але ще 10 і 11. А з 27-го року також в цьому ж ліцеї профільні класи за новими стандартами уже 10, 11, 12. Знання не лише у теорії, але й застосовані на практиці. В університеті митної справи та фінансів захистилася остання група магістрів зі спеціальності публічне управління та адміністрування. Особливість цих студентів – вони вже практики. Захист тривав протягом 3 днів. Серед них керівники та співробітники організацій медичної і освітньої сфер. Наприклад, очільники медзакладів. Новоспечені магістри представляли реальні управлінські розробки, якими прагнуть вдосконалити діяльність органів влади та бюджетних закладів. Я розглядала проекти в сфері культури, приклади, як це реалізується і досить ефективно, коли залучаються різні фахівці, коли посадові особи місцевого самоврядування працюють не тільки з якоюсь рутиною, так би мовити, але й з такими от проектами, наприклад, в нашому місті реалізовується там в рамках культурної столиці і народна філармонія, яку я безпосередньо розглядала якраз на Дніпрі. Європейський досвід свідчить про те, що топ-менеджери, менеджери середньої ланки, крім базової освіти, мають управлінську освіту, щоб управляти нормально тим, що їм доручено. Тому введення підвищення кваліфікації за допомогою захисту магістерських робіт – це якраз той шлях, який допоможе нам зайняти достойне місце в європейському суспільстві. Знову роздають бебі-бокси. Вже зараз пологові відділення Дніпропетровщини отримали їх 427. У кожному наборі необхідні речі для малюка віком до 2 місяців. Підгузки, іграшки, засоби гігієни, пелюшки та одяг. Як до такої державної допомоги ставляться батьки – далі у сюжеті. На руках у Єлизавети найцінніший з горточок. Сьогодні вона їде з пологового відділення зі своєю маленькою Веронічкою. Мама задоволена, її донька гарненька, важить 3 кілограми 200 грамів. Разом з дитинкою додому везуть і бебі-бокс. Ось мільйоночки, одежоночки, ігрушечки, всякі розвивашки, салфетки влажні. Такі пакунки для малюків тепер знову отримуватимуть усі породілля Дніпропетровщини. Вже зараз для обласних лікарень їх отримали 427. Загалом на найближчі 2 місяці область замовила 3,5 тисячі бебі-боксів. У кожному речі першої необхідності для дитини до 2 місяців. Загалом десь 60 предметів – від підгузків до рушників та ковдри. Усе на суму 5700 гривень. 200 перших пакунків ми передаємо до нашої найбільшої дитячої лікарні імені Руднєва. Такі пакунки будуть передаватися не лише у місті Дніпро, а по всій території Дніпропетровської області. І отримати пакунки можна буде або у пологових відділеннях зразу з народженням дитини, або звернутися до управління соціальної політики на території у себе по місту прописки. Майже півроку бебі-бокси не видавали, гроші перераховували на картку, або батьки купували усе необхідне самотужки. Така схема більше подобається матусі Жанні. У пологовому відділенні лікарні імені Руднєва жінка народила 4-ту дитину. Цього разу пологи також пройшли добре. До цього я слышала, там вибір був ще у батьків. Було дуже цікаво, мені здається, коли сам батьків вибирає, або все-таки, тому що багато батьків вже встигають багато чого накупити. Тільки учора, кажуть фахівці центру імені Руднєва, у них народилося 9 малюків. Усі вони отримають бебі-бокси. Рік на рік не однаковий. Було певне зниження народжуваності, але зараз ми сподіваємося, що буде певний підйом. Наразі вчора народилось 9 дітей, цього не було багато місяців. А от Єлизавета разом з маленькою донечкою вже сьогодні їдуть додому. Її зустрічають чоловік та свекруха. Юлія Демченко, Сергій Язовських, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Нова програма медичних гарантій. З 1 квітня в Україні планують ввести додаткові пакети медпослуг. Міністерство охорони здоров'я удосконалить процес надання медичної допомоги пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями. Наразі це основна причина смертності в Україні. Зокрема, очільник МОЗ Максим Степанов повідомив, надання медичної допомоги при гострому мозковому інсульті в стаціонарних умовах та надання медичної допомоги при гострому інфаркті міокарда віднесені до пріоритетних послуг, а на лікування встановлено підвищений тариф. Те, що стосується надання медичної допомоги при гострому інфаркті міокарда із проведенням стентування, а стент, як я вже сказав, держава окремо закуповує, передає в лікарні. Отже, ті розрахунки, на які ми зараз виходимо, це 32 тисячі 299 гривень. Це ще підвищення з того, що було в минулому році. Українці, які одним із перших заключили декларацію із сімейним лікарем, мають поновити її до 1 квітня 2021 року. Такі повідомлення з'явилися у мережі Facebook. Чи треба переоформлювати декларацію, як це правильно зробити і чи можна при цьому змінити лікаря, сьогодні розкаже начальник відділу стратегічного розвитку та моніторингу якості меддопомоги обласного департаменту охорони здоров'я Роман Стороженко. Пане Романе, вітаю вас. Отже, у нас в мережі стала ширитися інформація про те, що ті, хто уклав декларації з сімейним лікарем у 2018 році, мають їх поновити. Чи справді це треба робити? Доброго дня. Відповідно до чинного законодавства, всі підписані декларації є чинними. Але якщо декларація була підписана до набрання чинності порядку вибору лікаря, який надає первинну медичну допомогу, то така декларація є чинною, але якщо в неї був вказаний зазначений строк дії, то вона чинна до цього терміну. Якщо людина переживає за чинність декларації, яка була укладена до 1 квітня 2018 року, тому краще зателефонувати до сімейного лікаря та перевірити цю інформацію і за необхідності перезаключити її. Якою, до речі, от сьогодні є ситуація у нашій області з укладанням декларацій сімейними лікарями, ну якщо йти з початку медичної реформи? Чи є статистика, скільки вже договорів укладено? З 1 квітня 2018 року стартувала національна кампанія «Лікар для кожної сім'ї». З цього періоду по Дніпропетровській області вже заключили декларацію майже 2,6 мільйона мешканців. Це складає близько 81%. По Україні це показник підписаних декларацій близько 73%. Скажіть, будь ласка, от укласти договір з лікарем особисто чи онлайн? Ну, така доступна стала послуга. Що краще? І, будь ласка, нагадайте алгоритм, як це зробити? На цей час можливості укласти повністю онлайн-декларацію в технічної можливості в електронній системі охорони здоров'я немає. Тому, якщо пацієнт хоче укласти декларацію, то він обирає собі лікаря. Якщо він звертається вперше, то краще взяти з собою оригінал документів. Це документ, який посвідчує особу, документ, який є підставою, що він представляє інтереси якоїсь іншої особи, тобто законний представник, а також номер облікової картки податків. Крім того, потрібно не забувати, що у вас повинен бути актуальний номер телефону, тому що всі взаємодії в електронній системі охорони здоров'я здійснюються через мобільний телефон. Скажіть, будь ласка, скільки разів можна змінювати сімейного лікаря, ну і, відповідно, переукладати декларацію? Якщо мешканець вирішив змінити лікаря, він може просто звернутися до іншого лікаря та перепідписати декларацію. Кількість разів перепідписання декларації не обмежена. Пане Романе, дякую дуже, що завітали сьогодні до нас на «Відкритий». Дякую за розмову. Хочу сказати наостанок для мешканців. Якщо маєте ще досі відсутня декларація з лікарем, то прошу завітати до сімейного лікаря та підписати з ним декларацію. Сьогодні в нас в студії був Роман Стороженко, начальник відділу стратегічного розвитку та моніторингу якості меддопомоги обласного департаменту охорони здоров'я. Говорили про перезаключення декларацій, як правильно їх оформлювати та скільки разів можна змінювати лікаря. Велика прем'єра. Сьогодні в українських кінотеатрах уперше покажуть фільм «Пік страху» режисера Станіслава Капралова. Він уродженець Дніпра. Це його дебютна повнометражна стрічка, яку придбав найбільший американський дистриб'ютор LionsGate. Фільм продали у понад 120 країн світу. Знімали трилер у Грузії, а ось головну роль зіграла українська актриса Івана Сахно. Чому фільм «Пік страху» так зацікавив світових титанів кіноіндустрії та чому його охоче демонструють у багатьох країнах світу, Юлія Демченко з'ясовувала. Цього Різдва ми поїдемо у романтичну подорож до Грузії. Це десь біля Алабами? Незабутня подорож для романтичної пари перетворилася на жахіття. Їх переслідує безликий вершник, який має свою місію. І для тих, хто стає на його шляху, буде багато жаху. І все це на тлі мальовничих гірських краєвидів Грузії. Ця подорож буде незабутньою. Спочатку фільм хотіли знімати в Карпатах, однак навесні там вершини були без снігу. Довелося їхати до Грузії. Ці гори, можливо, і гарні, але там криється небезпека. Потрібні краєвиди автори стрічки знайшли неподалік курорту Гудаурі. Это очень сложно, вот эти погодные условия, снимать в снегу по колено, по пояс иногда, передвигаться физически очень сложно, с камерами так и подавно, потому что иногда в первые дни сложно пройти 50 метров. Головну роль у трилері виконала україно-американська актриса Івана Сахно. На кастингах в Україні, розповідає режисер, знайти актрису, яка б ідеально володіла англійською та підходила на цю роль, не вдалося. Іванка ж 10 років мешкає в Нью-Йорку і для команди авторів стала знахідкою. Утім, акторів до зйомок залучали з багатьох країн. Загалом фільм створений у кооперації із США та Іспанією. Навіть сценарій віддавали на адаптацію американському сценаристу. Нам повезло, ArcLight Company, они предложили контракт еще на этапе съемок они видели там стилы, видели какие-то черновые материалы, и они начали продавать. То есть они делали закрытые показы в Каннах для европейских дистрибьюторов, делали в Торонто показы на фестивале, делали в Лос-Анджелесе закрытый показ для голливудских компаний. И вот так вот мы получили около 5 предложений от голливудских компаний, и самое выгодное, да и интересное было LionsGate. Вже зараз фільм «Пік страху» продемонстрували в Австралії, Об'єднаних Арабських Еміратах. Загалом його придбали 124 країни світу, зокрема Великобританія, Польща, Японія, Австралія. В Україні фільм виходить у прокат 28 січня. І автори розраховують, що він, як і в інших країнах, захопить увагу глядачів з перших секунд, а наприкінці разом з головними героями відправить усіх на пік страху. Юлія Демченко, Денис Крикус, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Уперед до зірок. Дніпровський планетарій вийшов з карантину і вже приймає перших відвідувачів. Наприкінці грудня 2020-го заклад оновили, однак через локдаун він повноцінно так і не запрацював. Нині візитерів нарешті допустили до експозиції, показали оновлену зоряну залу, інтерактивні мапи та космічні обладунки. Подорож до зірок здійснила і знімальна група «Відкритого». Дніпровський планетарій вийшов з карантину. Працівники закладу кажуть, нарешті можуть приймати відвідувачів, а дивувати їх є чим. Серед нових експонатів – справжній скафандр, льотні костюми та вінтажне обладнання. Є інтерактивна стіна, за якою можна дослідити космічний розвиток людської цивілізації та експонати, що показують, як працює гравітація на різних планетах. Скільки важить наплічник на Землі? Ось 6 пляшечок – це 2 кілограми. Ну, така важкенька. Якщо ми приюпітеримося на планеті Юпітер, вага, маса якої більша, то вже наш наплічник із 2 кілограмів перетвориться на 15 пляшечок води, такі вже важкенькі. Першими планетарій відвідали дніпровські школярі. Назар каже, бував тут і раніше, але оновлені зали справили на нього неабияке враження. Планетарій новий, тут багато всяких технологій, интерактива, и тебе интересно тут находиться. Космонавтом я не хочу стать, но я положительно отношусь к математике, физике, мне это нравится. Серцем планетарію стала зоряна зала. Тут найсучасніше цифрове обладнання, зокрема купол-екран, на якому транслюють відеоматеріали. У залі оновили звукові системи і встановили зручні крісла. Нам дуже подобалось, мені лично подобалось. Це було дуже цікаво, тому що это было необычно. Тут ты можешь прям вот окунуться в эту атмосферу. Воспринимается легче, потому что оно не сложно и не громоздко, и не хочется, и не заснешь. І все хочеться дивитися і дивитися. Всі доробки, які тут є, справа рук молодих українських вчених. В оновленні планетарію допомагали також приватники та громадські організації. Кажуть, і надалі розроблятимуть нові програми та виставлятимуть нові експозиції. Раз в квартал програми повинні повністю мінятися. Для того, щоб кожен раз людина, входя в планетарій, потрапив в нову картинку, в нові відчуття, в нові... получав нові знання. Тоді це буде цікаво, тоді будуть люди сюди ходити. Дніпровський планетарій тепер працюватиме щоденно. Школярів туди пускатимуть безкоштовно, але за умови групової екскурсії, яку має організувати навчальний заклад. Інна Таринець, Сергій Язовських, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Після зимових канікул і локдауну на лід. Дніпровські фігуристи розпочали активні тренування. Одним із перших на ковзани стала спортивна пара Артем Даринський та Софія Гуліченко. Вони тренуються разом менше року, але фахівці вже вважають їх чи не головними фаворитами майбутнього чемпіонату України з фігурного катання. Про підготовку і плани на сезон спортивного дуету у нашому ексклюзивному репортажі. Спортивна пара і тренер як одне ціле. Вони завжди поруч і на тренуваннях, і в часи тріумфу. Дніпровські фігуристи Артем Даринський, Софія Гуліченко щойно повернулися на льодову арену і не приховують емоції. Кажуть, за час локдауну дуже скучили за ковзанами. Ми катались на масовому катанні, намагалися кататися, поки не було так холодно. Потім, коли вже почався мороз, мінус 16, мінус 17, вже було складно кататися, і ми пытались поддерживать форму в зале, у нас была хореография, но в целом, конечно, тяжело было на карантине. Засиделись дома. Сейчас, конечно, с удовольствием тренируются. Я работаю после отдыха, конечно, на подъем. Сидели месяц дома, поэтому... Зараз стараємося як можна швидше встановити форму, вспомнити елементи. 16-річна Софія без перебільшення виросла на льоду. Вона стоїть на ковзанах з 3 років. Спершу спробувала себе в одиночному катанні, потім стала в пару. З минулого літа в неї новий партнер. Із Артемом, зізнається фігуристка, вони чи не з першого катання на одній хвилі. Сразу як-то легко було, сразу знайшли взаємопонімання. В одиночному складніше, тому що нету человека, который поддержит. А в парах легче то, что есть партнер, он может тебя поддержать, когда там перед соревнованиями, когда не получается что-то. На відміну від Софії, її партнер, 19-річний Артем Даринський, вже відчув смак перемог на національній і міжнародній аренах. Він дворазовий чемпіон України і бронзовий призер юнацьких Олімпійських ігор 2020 року у Швейцарії. Софія – третя партнерка в його спортивній кар'єрі, каже Артем. З першої у мене, скажімо, обучення було більше. Тобто це не більше як тренування, як просто обучення. Со второй партнершей мы уже старались как-то уступать на каком-то определенном уровне. То есть сейчас Соня мы уже будем, так сказать, на этот уровень уже выходить. Через півроку спільних виступів пара дніпровських фігуристів восени минулого року перемогла на Кубку України. Їхня тренерка Лілія Батутіна розповідає, її підопічні дуже працездатні і з технічним виконанням також усе гаразд. А ще вони ефектно доповнюють один одного. Коли буває таке, як робляться елементи, зал замирає, да? Коли високий партнер, висота, польот, вот. Вони такі смотрибільні. Нову довільну програму спортивна пара виконує під саундтрек фільму «Люди у чорному». Зараз, щоб урізноманітнити програму, Софія і Артем вивчають нові технічні елементи. У нас неплохо підйоми виходить, у нас хорошо прыжки довольно получаются. Сейчас учим тройной подкрут, будем пытаться учить тройные выбросы, усложняем поддержки, чтобы... У вільний від тренувань час Софія навчається у школі, а ще любить малювати і читати. А ось Артем, студент Харківського інституту фізкультури, розповідає, любить історію і гонки Формули-1. Проте ніщо не в змозі відволікти їх від поставленої мети – поїхати у березні до Швеції на дорослий чемпіонат світу з фігурного катання. Перший крок до цього – виграти національну першість. Вона відбудеться 27 лютого у Києві. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». І знову перша. Дніпропетровська легкоатлетка Ярослава Магучих своє європейське турне розпочала з перемоги. На міжнародному турнірі в Італії наша спортсменка виконала усі стрибки з першої спроби. Стрибком на 1,96 м вона забезпечила собі перше місце, а потім підкорила планку і на висоті 2 метрів. Наступні змагання, в яких візьме участь наша стрибунка, пройдуть 2 лютого у Словаччині. Це вся інформація на цю годину, а більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву інформацію, не зволікайте і телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!